Жителька Славути Ольга Кирилюк перебуває на лікуванні у відділенні новоутворень грудної залози м'яких тканин та шкіри. Жінка каже, під час карантину тут відвідування заборонені. Через півчаса ручки протираються дезроствором. Це стосовно цього коридора миється по 3-4 рази. Ну, замітно все. Персонал все в масках, в рукавичках. Відвідування строго заборонено. Ніхто не приходить в палату, взагалі не приходить, запрет на все таке. Тільки підходять взяти стосовно їжі, там хто там передачу. Пацієнти, у яких верифіковано діагноз злоякісні новоутворення, вони до нас звертаються за скеруванням або лікаря сімейної медицини, або лікаря з вторинної, або лікарів з інших лікувальних установ. І ми таким пацієнтам в плановому режимі проводимо лікування. В стаціонарі проводяться виключно планові оперативні втручання. Екстрені оперативні втручання, ургентні, вони виконуються для пацієнтів, які знаходяться в межах нашого закладу. Для лікарів, пояснює завідуючий поліклінічним відділенням Валерій Попович, співпраця з сімейними лікарями зручна. Ми доводимо ті процедури, робимо ті, що не зроблено на первинній ланці. Це затрачує менше часу для хворого і більш успішніше проходить діагностика. Бажано, щоб всі лікарі переходили до цього методу, що все-таки з направленням, але з точним діагнозом і найбільшими діагностичними можливостями, що можна провести на їхньому рівні. Завідуючий відділенням новоутворень грудної залози, м'яких тканин та шкіри Ігор Дробнер каже, для онкологічних пацієнтів нічого не змінилося. Ми виконуємо всі ті вимоги, які повинні бути. Ми вимагаємо, щоб також пацієнти наші і їх родичі це виконували. Але лікування онкологічного пацієнта продовжується так, як воно повинно бути. І якщо немає показів або протипоказів, то не відкладається, а воно йде в звичайному режимі з виконанням всіх вимог карантину. А ще Ігор Дробнер пояснює, що під час карантину у центрі не надається допомога людям, у яких немає злоякісних новоутворень. Звернення до людей, які можуть почекати до завершення карантину, не приходити за консультаціями, за допомогою, не звертатися по тих питаннях, які не стосуються злоякісних пухлин. Тому що це можна відкласти вже на закінчення карантину. І тоді вони отримують то лікування, яке їм потрібно. Але зараз вони, по-перше, себе наражають на небезпеку і медичних працівників. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.